ми не дали деструктивним силам і п'яті колонії Кремля разом з популістами у Верховній Раді спромогтися призначити позачергові вибори, довести ситуацію до абсурду і говорити всім з трибуни, що треба перебирати цю Раду. Зокрема, це їхнє голосування за бюджет 2017 року. Нагадую, що широка опозиція вже сформована у стінах Верховної Ради у складі «Батьківщини» та блоку, «Опоблоку», не дали жодного голосу. Натомість вони виходять на трибуну, говорять, ми піклуємося про громадян, ми спромоглися підняти зарплатні мінімально до 3200, ми піклуємося про нашу армію. Жодного голосу за закон України про державний бюджет на 2017 рік. Де коаліція, врешті-решт, і Народний фронт спромоглися, щоб були враховані наші вимоги? Перше, це збереження фінансування армії на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Це була ініціатива Яценюка, який продовжує уряд Гройсмана. Понад 130 мільярдів гривень на підвищення обороноздатності та національної безпеки. По-друге, продовжено будувати і капітально ремонтувати дороги. Далі, те, що анонсувала міністр освіти пані Лілія Гриневич, представниця Народного фронту, те, що ми збільшимо зарплатні педагогічним працівникам не на 30, на 50%. Я вважаю, що це дуже великий здобуток цієї сесії, цього парламенту. Що ми не змогли зробити? І це ганьба Верховної Ради. І бачимо, врешті-решт, те ж саме, це, що робить разом з опоблоком «Батьківщини», вони не дають голоси за режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича.